виїжджаємо на першу генеральну репетицію. Постійно працююча Олена. Вона постійно монтує влоги. Я зараз підключуся з режисера, монтажера, відео, режисера перформансу. Заходьте, заходьте. Нікіта, наш гітарист, на цей раз Варя, скрипка, найкраща скрипка в Україні. Сім'я Багінських. Завжди у повному складі, як вони все стигають. Юрій, який буде нам допомагати зі світлом. Ну, Тимурчика ви вже всі знаєте. Отак от. Скажи, з наступившим. Ну що, їдемо? Побачимо, що там буде. Моя мама. Художня постановка... Это творчество. Творчество, творчество. И арбатика. Мне нравится эта команда. Вот так? Крейзи. Але мені здається, що їх виправлять, і все буде супер.